Ми маємо дрон 7-дюймовий на рамі Mark 4, версія 1. Ну, це дрон перероблений вже зараз на бомбер. Він небагато візьме, він візьме на себе 1,5 кілограми. Має поворотну камеру, яка повертається, коли оператор летить. Цей безпілотник Юрій Семчина, працівник поліції з Ужгорода, змайстрував у себе на кухні буквально за 2 дні. Чоловік розповідає, спочатку повномасштабного вторгнення пройшов курси з виготовлення дронів, закупив частини і почав працювати. Це рішення якось виникло спонтанно, розуміючи те, що зараз у 21 столітті воювати людьми – це погано, треба воювати технологічно. Сама збірка і пайка про монтаж проводів і антен, моторів, камери, відеопередавача. Це все виконується мною. Перший дрон допоміг йому протестувати колега за фахом – поліцейський на позивний Крива. Чоловік добре знається на роботі з безпілотниками, адже крім свого основного фаху – поліцейського, служив 7 місяців у складі батальйону Національної поліції України «Захід». Брали, приймали участь у звільненні Харківського напрямку. Виконував бойові дії, а саме виконував аеророзвідку БПЛА. Я виходив з хлопцями, ми вилітали, розвідували позиції, вибирали цілі, коректували нашу артилерію, які після чого знищували дані цілі. Виготовлення дронів для цих працівників поліції стало більше, ніж хобі. Правоохоронці відкрили збір і почали закуповувати запчастини. І ми за допомогою волонтерів, за допомогою волонтерських організацій, небайдужих людей, наших ужгородських шкіл, діти збирали, були в них, проводились ярмарки, збирали кошти, мені передавали ці кошти, ми закуповували комплектуючі до даних дронів. Також нам дуже допоміг мій товариш. Він нас забезпечив паяльними станціями, він нам забезпечив тримачами для того, щоб проводити, і різними запчастинами до дронів. До роботи підходять відповідально. Їх дрони вже побували на різних напрямках фронту. Чоловіки кажуть, в місяць можуть змайструвати близько 30 дронів. Ми тут прості люди, ми маємо реально допомагати героям, які там є, які сидять в тих окопах, які там ризикують своїм життям кожен день. А ми тут завдяки їм фактично сидимо і не знаємо, що таке війна, особливо в Закарпатті. Ми маємо їм допомагати, яким способом ми можемо. І тоді у нас має бути все добре. Виготовляти дрони планують і надалі. Сподіваються на донати небайдужих, адже знають, на щуток безпілотники на фронті на вагу золота. Це дуже важлива річ для наших хлопців на даний час, які знищують дуже багато техніки, ворожу силу. Один дрон коштує невеликі гроші для держави. Але цей дрон може виконати таку задачу, яка буде перевищити ціну цього дрону там.